21 століття Fox представляє виробництво телекомпанії Pioneer Pictures. Фільм «Білого В'ячеслава». Подвиг солдата. Ну що, хлопці, закінчилась наша школа. Зустрічайте самостійне життя. Хлопці, а хто ким мріє стати? Ну, я, наприклад, мрію стати шофером. Це моя мрія. А я піду навчатись на льотчика. А я мрію про море. Хочу бути капітаном. Навчати дітей теж комусь треба. Так ти йдеш на вчителя? Мрію. У мене мати теж вчителькою працює. Може, я буду. А ми з моєю нареченою підемо вчитися на повара. А пройдуть якихось 5 років, і ми знову зустрінемося тут, в школі. Так, зустрінемось. Вже дорослі. Дехто й одружений. Але ж обов'язково зустрінемось, хлопці. Так, зустрінемось. Але годі, ходімо танцювати, бо дівчата без нас усі танці перетанцюють. Внимание! Говорит Москва! Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня в 4 часа утра, без объявления войны, германские регулярные части атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбежке наши города Минск, а у нас Севастополь. Как война? Цього не може бути. Ми повинні захистити свою батьківщину. Я завтра йду записуватись добровольцем. І я піду. Я теж. Ходімте, хлопці. Здрасте, товариші добровольці! Здрасте, товариш командир! Товариші добровольці, ви знаєте, що становище зараз дуже важке. Почалася війна. І так як ви, добровольці, рішили піти на фронт, я думаю, зараз будемо рішати. Як нам далі бути? І слухайте після цього мою команду. Зараз ми зробимо перекличку. Яковлєв. Я. Сизов. Я. Пастухов. Я. Дубина. Я. Так, а кого не назвав я? Я. Фамілія? Євтушенко. Ясно. Хто з вас закінчив 10 класів? Шах вперед. Зов? Я. Пастухов? Я. Ви направляєте школу молодих командирів, младших командирів. Яке, морське? Ні. Ви направляєте з Херсонське піхотне училище. Наші добровольці, вже темніє. Нам треба на станцію Високопілля. Трунко! Прив'язь! Трунко! Направ! Шагом! Марш! Товариші бійці, ви прибули в навчальний центр, де будете перебувати 6 місяців. І після цього закінчення ви вийдете звідси офіцером. Товариш капітан, на якому званні ми вийдемо з школи офіцерів? Ви звідси вийдете лейтенантом. Товариш капітане, а от ми будемо навчатися ці 6 місяців. Що ми будемо робити? По-перше, будете навчатися техніками бою. По-друге, будете вивчати різноманітні види оружия. По-третє, будете вивчити німецький язик.
Вдалися мені свій жару. Хай знає, як з нами воювати. Фух, навоювати сьогодні. Ну добре, давай, відпочинемо. Відпочивати будемо вдома. Так, вдома добре. Мама, рідні, борщ мамин. Цікаво, як там в селі? Чи є німці, чи нема? А ви що, хлопці, з одного села? Так, ми з одного села. Разом йшли на фронт. А ви звідки? Ми з Любимовки. А де це? Це ж на Херсонщині. Що? Я теж з Херсонщини, але з Береславського району. Виходить, що ми земляки. Виходить, що так. Але я чув, що у моєму селі були німці, і вони його розгромили. Так, я теж міркував. Ми з тобою з одного села, і ніхто з нас не отримав листа. Напевно, і в нашому селі є німці. Та годі ляси, та чий. Хто хоче їсти? Давайте з'їдь. А хто спать, пішли. Відбій. Та сідай, ще побалакаємо. Добре. Цікаво, а де наші однокласники? Ну, мабуть, ж деяких забрали у школу молодих офіцерів. Так, і мабуть, вже офіцерами вони і стали. Так, а ми ще рядові. Виноти! Тряпку вам. Їдьте, дайте, жріть, вже готово. Заходьте. Сідайте, їжте. Павка, шнап, шнап. Нема в мене шнапсу, нема. О, зе гуд! Снапс, ух! Пийте, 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 свині. Пийте, пийте, свині, пийте. Ай, зараз. Дітки, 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 не йдіть сюди, дітки, сидіть там. Пийте, пийте, закусюйте ж, бо будете зараз п'яні, як ті свині. Та не розливай німцю, ти проклятий! Вона так дорого... Що себе? Бабка. Колін піонер, даси звуд? Натурли. Я-я. Пийте, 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 прокляті ви німці, пийте. Буде досить. Данька. Хватить, хватить. Німець, куди ж ти її? Жріть, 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 німці, жріть. Молоко. Є там і молоко, і яйця, їжте, їжте, їжте. Вилі. У мене діти вже Станту їсти м'я. Хочуть, голодні воно. Ви що, діти мої? О, Сайсен бабка! О, види, Сайсен! Сайсен бабка, що? Швайна! Ай, мой! С Богом! С Богом, Саша! Бойцы! За Родину Мать! В атаку! Ура! Товарищ капитан, не поднимем бобзи, не добежимо. Должны поднять. Товарищ капитан, я знаю, что это будет. Выскажи свое мнение, боец. Вы только передайте мне, иначе я эту гадь. Не понял. Стой, куда? Получай, фашист. Володи!
Навіщо ти це зробив? Як же твоя наречена? Ти повинен був жити. Прийом. Да, товариш перший. Так точно захватили. Потери очень велики. Да. Когда будет подкрепление обещанное? Утром? Все. Конец связи.